На сьогоднішній день в Україні налічується близько 1,5 мільйона внутрішньопереміщених осіб. Знаєте, говорили от так багато таких статистичних даних, а тепер давайте поговоримо про головне. Чому люди обирають шлях міграції і взагалі, навіщо це потрібно? Ну, давайте так. Нам у цьому допоможе Аліна Світлична. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, Аліна, ти тренер з постановки голосу, диктор, радіоведуча. Ну, і тобі пощастило жити в Іспанії. Так, але давай зробимо таку невеличку ремарку. Я радіоведуча все-таки в минулому, тому що в Іспанії я не працюю радіоведучою. В Іспанії я працюю диктором, і в Іспанії я також працюю тренером з постановки голосу. Вау! Ну, все одно, як не крути, ось цей радійний досвід, він чутний навіть у твоїй вимові. Клас. Це залишається не завжди з людиною, мені здається. Ну, Алін. Як трапилось, що ти вирішила переїхати в Іспанію? Це насправді дуже спонтанне було наше рішення. Ми просто подорожували до Іспанії. Так. Нам дуже подобалося, як, мабуть, всі ми, коли кудись подорожуємо, ми отримуємо величезну купу всіляких емоцій і вражень. І вона нас настільки вразила, як кажуть, все місіньке серце потрапило. І ми прийняли доволі емоційне рішення і переїхали з маленькою дитиною в Іспанію. Але потім були, звичайно, складнощі, які нам говорили, треба було трішки більше подумати, трішки більше підготуватися. Але ми впоралися і зараз вже живемо там четвертий рік. І скажу вам відверто, що тільки на четвертий рік життя я відчула, що там вже приживаюся трішки. А які були складнощі? Складнощі в першу чергу з вживанням в саму місцевість, складнощі з переакліматизацією, тому що, здається, переїхати в теплий клімат нам із холодних країв – це начебто дуже добре, але насправді організм може реагувати доволі незвично. Неоднозначно. Так, можливо, про ці речі не так часто говорять, але насправді це також має величезне значення, тому що наше здоров'я – це в першу чергу не тільки фізичний стан, але й психологічний стан, і все одне з одним зв'язано. І з цим виникають певні, звичайно, складнощі, труднощі. Це не одразу стає очевидним, от коли ми переїжджаємо. Спочатку в перший рік це купа емоцій, купа усіляких нових вражень. І вони, звичайно, затьмарюють ось цей процес входження в нове суспільство абсолютно і в ментальному плані в тому числі. Але з часом повертаються проблеми, тобто вони так десь через рік вже починають відчуватися, тому що перші враження спали, і тоді вже починається гра по-дорослому. А ось взагалі, наприклад, на вашу думку, чому люди зараз взагалі українці обирають дуже часто той шлях, щоб змінити життя? Тобто не повертатися більше на батьківщину, а обрати іншу країну. Чому це виникає? Я за всіх не можу відповісти, звичайно, тому що у кожного, напевно, своя якась мотивація. Але я хочу сказати, що мені здається, в більшому ступені все-таки мотивацією основною є цікавість, певна така зацікавленість в іншому житті. Наприклад, це керувало нами. Було дуже цікаво пожити в іншому просторі, в іншій країні, з іншими людьми і почати все дійсно з чистого паперу. Тому що тут я була радіоведуча, телеведуча, працювала, дуже багато було усілякої діяльності. Коли я приїхала в країну, де я не знаю мови, і щоб мені вийти на той рівень, який був у мене тут, потрібно пройти 10-15 років. А мені вже було не 18, коли ми туди переїхали. Тому, звичайно, треба було шукати якісь нові шляхи, зовсім нетривіальні рішення. І, мабуть, ось цей авантюризм внутрішній, він нас і підштовхував до цього, тому що нам подобався такий драйв. Тобто ми не їхали, не виїжджали звідси від поганого життя. Так, звичайно, скажу відверто, клімат подобається більше і жити біля моря набагато приємніше, але все-таки не було мотивації, що тут погано, а там добре. Просто це був такий, скоріше, авантюризм. Ось тут цікавий момент, все ж таки, чи не страшно? От як підготуватися? От я теж розумію, наприклад, зірватися мені зараз, поїхати в іншу країну, тому що в якийсь момент, можливо, десь і хочеться спробувати трішки пожити. Проте це ніяких знайомств, це нова мова, це пошуки роботи. Чи є якісь організації, які допомагають саме людям, які вирішили змінити місце життя? Чи, можливо, ви мали якихось знайомих, які вам там через інтернет знайшли, вони допомагали вам? Знаєте, коли приїжджаєш, саме буду розказувати про Іспанію, тому що, мабуть, в різних країнах по-різному, хоча мені здається, що в Європі все більш-менш однаково, але тим не менше, коли ти приїжджаєш до Іспанії людиною повною сил, фінансово забезпечений, то ніякої помочі, ти можеш працювати.
працездатна людина, ти не потребуєш допомоги, не приходиш туди, не говориш, ви знаєте, я от просто як біженець приїхав, будь ласка, допоможіть мені, то вони, звичайно, не допомагають. Ти сам і все, вся відповідальність на тобі. Але якщо ти приїжджаєш, наприклад, з трьома дітьми, і заявляєш про те, що тобі потрібна допомога, то ця допомога тобі буде йти. О, ж вже, як так. Це прекрасно. Ти знаєш, в цьому є певні і плюси, і мінуси, тому що люди, які працездатні, які можуть давати цій країні багато чого, вони, в принципі, в більш таких складних умовах, ніж ті, хто просто приїжджає і каже, допоможіть мені. Я зрозумів. Є два моменти. Перший – це прекрасно, що в Іспанії море не хвилюється, коли тебе немає довго, тому що ти біля нього живеш. Це, знаєш, ми тут в Україні всі думаємо про Туреччину, там, про Єгипет. А другий момент – от мене товариш, він живе в США, і часто від нього можна почути, що слухай, ну от якщо покласти руку на серце, от сумую за Україною. Чи є ось це відчуття, що не вистачає батьківщини? Звичайно, є. І час від часу, як ти сказала, хвилями накочує, можна навіть сказати, таке відчуття. Але я скоріше сумую за певними людьми. Я відчула, що я сумую за певними ситуаціями, людьми. І, звичайно, ось ця ковідна історія, вона трішки заважає приїжджати до України так часто, як би мені хотілося. В ідеалі я б хотіла приїжджати там кожні півроку, насолоджуватися спілкуванням з друзями. Цікаво, що зв'язки зберігаються. І я рада, що це так, тому що, мені здається, ось ця хвиля емігрантів вже фейсбучних, це зовсім інша історія, ніж хвиля емігрантів, наприклад, у 90-х роках. Тому що вони не мали змоги спілкуватися, не мали змоги підтримувати зв'язки із своїми навіть найближчими людьми. А тут ти можеш підтримувати зв'язок зовсім просто і легко з своїми друзями, і хто хоче залишитися з тобою, і з ким ти хочеш залишитися на зв'язку, так воно і залишається. Тому я в цьому плані, звичайно, як емігрант, як людина, яка переїхала в іншу країну, дуже вдячна соціальним мережам і їх не критикую. Слухай, ну, а от якщо ми візьмемо, наприклад, іспанське суспільство, ну, вони ж бачать, що людина приїхала із-за кордону, от як вони ставляться? Вони допомагають якось акліматизуватися? Знаєте, все залежить, знову ж таки, від особистих рис характеру людей. Але іспанці, якщо ви були в Іспанії, то ви, напевне, помітили, що вони дуже дружні, і саме дружелюбність – це їхня фішка. Так, їхня фішка, їхня риса. Дружелюбність на це певний такий шар, пласт їхнього спілкування з людьми малознайомими. А ось що відбувається далі, то це вже саме особиста історія. Тобто далі люди відкриваються по-різному. Вони бувають різними, як і в всіх країнах, як і в усьому світі. Але ось це перше знайомство, коли вони тільки впускають тебе як людину, яка приїхала з інших країв, як іноземці. І ти іноземцем там завжди залишаєшся. І я це прийняла. У мене немає бажання ставати іспанкою і отримувати громадянство Іспанії. Мені подобається бути українкою, я люблю себе відчувати українкою, називати себе українкою, розказувати про Україну іспанцям. І вони задоволенням слухають, і їм наша країна завжди цікава, тому що ми інші, це інша ментальність. Вони розказують мені, якщо їм вдалося, наприклад, побувати в Києві, вони кажуть, що вони в захваті, їм дуже подобаються. І вони завжди, для них це завжди якийсь експіріенс, щось нове. От як нам поїхати, наприклад, в Антарктиду, так іспанцям поїхати в Україну, і, звичайно, вони кажуть, що там муча фріо, дуже холодно. Але вони отримують свої емоції, їм також це подобається, тому що це щось кардинально інше. Але ось це кардинально інше, воно, знаєте, що ґрунтується на тому, що потрібно підготуватися якось документально, зібрати усі необхідні документи. Чи можемо ми про цей момент поговорити, тому що взагалі цікавий процес все ж таки зміни громадянства. От у вас взагалі, ну, подвійно, як ви ставитеся до подвійного громадянства, наприклад? Ну, якщо у людини є така потреба, то будь ласка. Якщо б у мене була така можливість, я б, мабуть, і взяла потрійне громадянство, подвійне громадянство. Але те, що, напевно, я хочу залишатися громадянкою України, тому що це залишає в мені якийсь, ну, можливо, якось так містично звучить, але тим не менше, якесь коріння. Я не хочу його відрізати. Я скоріше, як дослідник в країні Іспанії себе відчуваю, і в цій ролі я відчуваю себе комфортно наразі. Що буде далі, не знаю, але зараз я ще знайомлюся з цією країною, мені подобається це робити. А ось момент саме з документами, наприклад, які потрібно обов'язково там зібрати, можливо, з кимось проконсультуватися, от людям, які зараз, ну, наприклад, вирішили виїхати саме в Іспанію. Чи можемо дати таку пораду?
Ну, це потрібно, звичайно, звернутися до людей, які зможуть допомогти, тому що можна все робити самому. Ми, в принципі, робили самі. Це може зайняти більше часу, і треба звертатися до потрібних людей, тому що ті, хто намагається допомогти, теж бувають різної якості, професійності, і теж бувають різні люди. Що потрібно в першу чергу, якщо переїжджати до Іспанії, наприклад, то резиденція може бути видана декількома способами. Перше – це навчальна віза. Наприклад, ви їдете навчатися. Причому вам може бути вже 30-40 років. І ви можете просто вступати до школи іноземних мов і вивчати там іспанську. Це той шлях, яким пішли ми. Тобто я перший рік вивчала саме іспанську і була там на студентській візі. Задоволення – це не найдешевше, скажімо, але десь приблизно так. 3,5-3 тисячі. По-різному буває. Я дуже середню таку вартість називаю. Можна знайти абсолютно різні варіанти. Інший шлях – це робоча віза. Якщо ви працюєте в Європі, то немає ніяких проблем. Якщо у вас є саме офіційна робота, офіційне працевлаштування в будь-якій країні Євросоюзу, ви можете переїхати і жити більшу частину часу в будь-якій іншій країні. Які ще можуть бути? Ну, якщо вас хтось запрошує, з'єднання з родиною, у вас якийсь близький дуже родич, ваш чоловік, наприклад, він працює в Європі, має резиденцію. Тобто треба мати якісь, звичайно, підстави для того, щоб бути резидентом. Слухай, хочеться уточнити у тебе. Ти сказала, коли ви переїжджали, що у вас була певна така фінансова подушка. Я розумію, що у кожного це абсолютно індивідуально. Можливо, просто з твоєї практики ти можеш порадити глядачам, ну і нам взагалі, на що потрібно звертати увагу, що саме перше необхідне прорахувати, аби сформувати таку, знаєш, подушку цю? Ну, по-перше, потрібно зняти житло. Якщо у вас немає свого власного життя, ви ще не обзавелися, не купили нічого, то це, звичайно, гроші, які ви маєте собі передбачити на житло. Інше, якщо ви їдете з дитиною, то це навчання. Навчання там може бути безкоштовним, може бути, звичайно, і за гроші. Тобто ви це теж прораховуєте. Мінімум на їжу якийсь теж має бути уявлення про те, скільки вам потрібно грошей на це. І ось ця така основна база. Ну, і якісь там розваги, одяг і так далі. Тобто це основний базовий момент, який ви маєте прорахувати. А можна ще маленьке уточнююче таке запитання стосовно того, от роботи, так? От все ж таки ви диктор, ну, взагалі розумію, що українська мова і іспанська зовсім різні. Тобто, як ви прийшли до цього? Тобто, чи є якісь організації, які допомагають емігрантам все ж таки знайти роботу в іншій країні? Дивіться, я ж працюю диктором трьома мовами. Англійська, російська, українська мови. І от ці три мови я їм озвучую. Працюю я дистанційно, у мене є студія своя, свій мікрофон, свої навушники. До мене приходять замовлення, я їх виконую біля моря, як я колись мріяла, працювати на радіо біля моря. Ну, не зовсім радіо, але диктор, і це теж певне задоволення, звичайно, мені приносить, і я йшла до цього, щоб у мене була студія своя, щоб я могла записувати і робити свою роботу з задоволенням і якісно. Клас. Робота біля моря. Ти знаєш, давай, напевно, на цьому і закінчимо. Нехай просто, друзі, ви залишаєтеся ось саме з цим після смаком, таким працювати біля моря. Ну, що може бути краще? Взагалі, що всі мрії реальні, ти абсолютно, уявляєш? Абсолютно. І людина може до всього прилаштуватися. Головне, щоб у вас були свої скіли, щоб у вас була якась професія. Ви завжди знайдете, що робити в будь-якій точці світу, мені здається, якщо є таке бажання, звичайно. Друзі, я безмежно вам дякую за перегляд цього відео і раджу підписатися на YouTube-канал «Правда тут». Матеріалу буде багато. Обов'язково залишайте свої коментарі, даруйте нам свої вподобайки, і ми будемо старатися ще більше дивувати вас щодня.